Ось міністра економрозвитку Абромавичуса вже викликали на допит в Національне антикорупційне бюро. Для свідчень його чекають вже наступного понеділка. Про це повідомила співробітник бюро Дар'я Манжура. В Національному бюро очікують доказів, озвучених Абромавичусом, звинувачень на адресу нардепа від БПП Кононенка. Вчора Національне антикорупційне бюро зареєструвало кримінальне провадження за заявою міністра економіки про участь в корупційних схемах народного депутата від БПП.